Добрий день. Добрий день. Іван Васильович, я радий побувати у вас вдома, поспілкуватися з вами. Дякую за те, що ви нас прийняли. Я думаю, що ви дуже багато цікавого знаєте. У вас великий життєвий досвід, у вас прожиті і ззаді, і спереді. Я думаю, ще до 100 років ми ще десь з вами зустрінемо і поговоримо. Я би хотівся дещо дізнати цікавого такого з історії Дубового, з історії вашої родини, і з історії вашої роботи, де, що. Того, що Дубове, я так якось не побував тут, не поспілкувався. І ви вже 91-й рік, слава Богу, надіємося, що ще буде впереді багато. Я радий, що тому. Дякую, що ми можемо це зустріти. Того, що таких, як ви, людей, що мають якусь історію відповідну, мають досвід великий життєвий, у житті багато ви пережили і гаразди, і були всякі і проблеми були, я думаю, всяко в житті буває. Життя просто, самі знаєте, я все кажу, життя не поле перейти, того, що життя складається з декілька частин. Буває добре, буває недобре. Іван Васильович, я би хотів знати в першу чергу, що ви це тут, це ви місцеві жителі. Ви не приїхали з якогось іншого села, ви тут це народили. Я тут народився. З якої сім'ї? Ви багатодітної? Розкажіть нам, будьте добрі, про свого батька, про батьків, хто вони, як ваше прізвище? Ваше. Моє прізвище? Та я так і писався, Руснак. А, Руснак. Це багато таких прізвищ є у Дубовому Руснаку. Є, багато. Це не є рідкісна прізвище, бо у нас у Лопуховому, в Брустурах рідкісна. Що, як ви запам'яталися? Ви жили, скільки у вас було братів, сестер? Було п'ять дітей і дві жіночки були. Ага. Вони померли в городі. Одна померла коли у 45-му році чи 46-му. Ага. Одна пізніше, у 60-му. Ага. І один хлопець помер, Володя, художник був. Має то знати, він часто там у Лопухову був з Мішом. Можливо, я і знав, бо у нас є оцей Міша, вони все спілкували. Іван Васильович, а як це ваше дитинство? Особливо ви родилися до війни, бо Лопухово було спалено. А ви що пам'ятаєте, щось дитинство яке, щось пам'ятаєте про Другу світову війну? Як це в Дубовому жило? Добре при Мадярах це жило чи? О, не дай Боже. Так ні. Як казати, ну, вони кажуть, ну, під час війни було до того, що жили ми в окупації і так далі. Ну, у нас було п'ятеро або шестеро дітей, було вже великі хлопчики були. І ви розумієте, що ми після війни, голодовка була в 47-му році велика, тут всюди, в Україні. В Дубовому, у нас в Лопуховому люди рязку терли та їли, ще були деякі такі бідні сім'ї були. Що ви пам'ятаєте, що при мадярах нелегко було? Та що хочу казати, та ми тоді були, нас назвали своє комуністами вже, що ми якісь такі, ну знаєте, де то Модір Оросендера. Але держава, яка нас була, тоді в такому році, ми мало п'ятеро дітей, чи скільки нас було, і жінка, і зато ми всі доставали пайок, спеціальний пайок нам давали. Держава туди. Це так і при мадярах пайок був? То було під час війни, мадяри давали. Давали, не лише руські давали пайок, бо мої мадяри руські ніч не давали. Ну далі вже я знаю, в 70-х годах батькам давали пайок такий був. Нам сало давали, какао давали, цукор, конфети, як це називає, мармелада таке, пресовані такі, вже готові. І продукти якісь давали? Давали, продукти, все. Ну, таке картошку, та таке, ну, картошка, то в нас було своє, кукуруза була. Так що, Іван Васильович, так що при мадярах були якісь такі соціальні пайки, які допомагали сім'ям виживати в той час, такі... Ну, та так, я так точно не знаю, але я знаю, що всі доставали, хто був багатий, людей вони посуду давали подарок. Ну і, Іван Васильович, дивіться що, а ви ходили мало в мадярську школу?
Я в 40-му році пішов у перший клас. І що тоді, вчили вас на мадярській мові чи на українській? Мадярську мову вчили. Вчилися? Вчилися так, як тепер я вчив англійську в школі, в середній школі. А тоді мадярську, але по-мадярську ми вже говорили свободно, можна сказати. Ага. Четвертий клас, п'ятий клас, я по-венгерськи, муха на внезору говорила по-венгерськи, чи чилінка, чи тони турці. У вас має тоді бути, Іван Васильович, свідоцтво мадярське, про що школа, чи чотири класи по-мадярську? П'ятий я кончив. Чи маєте якесь посвідчення? Мене батько туди хотів гімназію хус давати, бо там з Дубового багато було хусів. Mm. Письменник Іван Чендей, там з нами там, дуже до нас приходив сюди. А, Іван Васильович, після воєнний період, от ви вже зайшли, були руські, той період був важкий, ви кажете, голод був, 47-й рік. А що вам запам'яталося вже 47-й рік? Це теж ваше було старше дитинство таке. Що такого цікавого було зразу після воєнний у Дубовому? Які зміни це відбули після мадяр? Колгосп, ви кажете? Колгосп в 49-му році заснували. Та я пам'ятаю, я вже який клас ходив, не знаю, восьмий клас чи який. А хто був перший головою у 49-му році? Звідки він був? Голова селищної ради? Ні, у колгоспу. Колгоспу? І це то Кубарич тут був. Кубарич. А після Кубарича був, не знаю, там було... То так йшло, знаєте, що один був... Один був, що лише нікуди не ходив, тут жив рядом біля того Декет. Він був головним кондуктором на заводі, Декет. Mm-hmm. Та той був, не знаю, який там був, дві неділі чи три неділі був, та він не ходив нікуди. Мінялися часто влада. А що ви кажете, Іван Васильович, бо ви закінчили сте після школи, пішли сте вчити, у вас є вища освіта, чи ви технікум закінчували? Технікум закінчили. Ви працювали довгий період на заводі. Дивіться, Іван Васильович, а що ви скажете після того, був, ви кажете, що і батько Подольського, а як він став тоді головою того колгоспу? Ну, та видно, якийсь за то вже партійні, ми знаємо, як то було. Ні, ну він десь був... Він у Івано-Франківщині сидів, там цілу війну ми день прожив. А тут так вернувся, то десь був у партизанах, да? Він жив тут у Дубовому, але він часто ходив тут у Івано-Франківщині. Дружений був, пистолети мав. Ясно, він так як... І після, партійний був, там мечейка була комуністична, і Щеревко старий. І після того, коли почали перед виборами, то вже, я там не пам'ятаю вже, як то там... І він був вже головою колгоспу. Його перший, він був головою колгоспу перший. У Дубовому. Да. Колгосп це називав, бо у нас бригада, радянські Карпати, чи Карпати раз був. Колгосп назвав Досарм. Досарм. А пізніше... Добровільне товариство армії, авіації, флота. Ага. Генерал той був, приходив до нас, коли відкриті було того колгоспу. А як завод це той затягнув? Це його батько затягнув сюди вже будівництво цього заводу. Всі вас залишилися ці історичні, не історичні, це двокатажні технікум. То все було побудовано при заводі. То при чехах ще будували. То була сільська рада там, тепер церква там. А ні, я говорю, що при заводі дуже багато будувалося. Люди, квартири і так далі. А хто все-таки затягнувся із завод сюди? Чи то Подольський. Чи Подольський? Молодий чи старий ще? А старий ні, старий вже такий був. Вже не був що тому, а молодий. Молодий Подольський вже. Подольський, митер. Він на 2 роки від старший від мене був. То він затягнув це. 32-го, так. І він був перший директором заводу. А Іван Васильович, а скільки на заводі працювало у різні часи людей, ну цей завод. Я то, що цифру не скажу, там до 5 тисяч. До 5 тисяч. А які перші, коли цей завод почав працювати, ви працювали вже в той період, що ви готовляли перший раз на заводі, які продукції були? Реле якісь, чи вже якісь там, казали, аеросані, так, якісь вертольоти? То вже йшло в процесі роботи. Перший раз що було? А що було?
що будували цехи, строїли. На Радулі був. Ну а далі продукція, коли почалися вже виробляти, то що виробляли? Зразу якісь казали аеросані, коли я в дитинстві був, у Дубовому випускалися аеросані? Ну, всяку продукцію виробляли для авіації, все. Все для авіації? Все для авіації. Спочатку казалося мелочно, але все було цікаве, то все, все. А у вас яка професія була? Метролог. Метролог? Ви відповідали там, ви лише один людина була чи відділ якийсь був? Бюро у нас було. І ви слідкували за тими всіма приборами, бо то точні прибори. Для... То в нас контролювали воєнні, то... Це був військовий завод, це була гігант. А то раз у місяць вони приходили, то вони у нас на заводі знаходилися, на території заводу воєнні, їх було... Чоловік 15 або 16. Вони постійно контролювали місцеве населення, дивилися, котрі роблять на заводі. Аж добре. А що таке щось цікаве із роботи кажете? Десь казали, що дуже строго було там пронести, щось украсти. А казали, що один на заводі взяв таку трубу та каже, ну пропустіть, я хочу поміряти кульку до вулиці. Пустили його через прохідну. Чи то правда таке, що розказували? Все було, правда було то. І такий случай був директора завода. То вночі було, я не пам'ятаю, котрий то був. То були, як це називають? І спів п'ятому цеху. Ну та що то було, як то було? Ну, ви... Труби тягли, жестку, бляху, то все. Та договорився. І з сторожами там воєнні охрана була, то все то так. Так це якось договорилися, що та я не знаю, як тося стало, ну то Подольський узнав. І Подольський то. Я не знаю, як то, ну але Подольський сам став там біля, там зробили прохідну таку отверстие, знаєте, де може щось подати туди. Трубу, та такі труби великі, всякі, жизнь, все. Що, крали усі часи? Та й начальство крало, все крало. Ну, той чоловік приніс, я не пам'ятаю, що тут на аеростані довели, там, з нержавейки, знаєте, всякі матеріали дорогі були. Ну так, да, то все було сплавлено. Та він тручав, то там то не вищалося, що тручав, а Подольський гойки, тручай, на галмачі, то ще давай. Все, тручає, а Подольський тя. Та розказує і сам, я не знаю, кого, я не знаю, чи видали його, чи ні, кого забув. Що повагав директор, а тебе досить труба. Іван Васильович, а що ви скажете про Подольського? Так, їй погруддя відкрите там у Дубовому, його рахують, як, ну, що зробив для Дубового багато. Ви як про людину, що скажете? Він був дисциплінований, точний. Що як пам'ятаєте про він був людяний, такий доступний був, чи дуже строгий був, чи злий був? Не такий строгий, не та я його знаю із мало. Ми разом ходили в школу з ним. Дисципліна була на заводі. Ну, але то, без дисципліни він би не робив. Без того не може було і так. Аж би він не тримав, його би поміняв. То все було так строго нащо того, так. Да. Добре. Іван Васильович, щось два раз виключити. На подвір'я з Іваном Васильовичем хочемося поспілкувати по деяких інших питаннях. Дивіться, Іван Васильович. Ви ще і капітан команди були, ви грали у футбол, і була у вас дубовська команда, вона була при кому? При заводові чи при колгоспові? При колгоспові. А ні, ну ви кажете, що у 53-му чи якому був перший матч, чи як це то? То колгосп тоді ще був. Тоді був колгосп. Завода не було ще. Ну я за то кажу, що і ви... Чим завод організував, став завод, значить команда ще переновала, поповнилися хлопці, і футболісти прийшли такі до нас. У нас приходили, тут у нас 5 або 6 разів у Дубовому виступало Шківське Динамо.
А, то ще досягнення вас грали, запрошували в мене. Я був вже тренером тут. Ні, ще мій грав. Після того я був 10 років тренером в команді твої. Ага, що ви маєте такий опит і з київським, київське «Динамо» і тоді було прославлене, що коли приїжджали, то ви проводили матчі з ними. Тут на Закарпатті дуже багато було в ті часи, та й тепер, і зараз тепер, ну, пили ж війна, та команди всі, знаєте, змішили з класу А, ну, з центральної зони. Із України, да, з України, московські команди приїжджали сюди. Івич, ну, ви кажете, де приїжджало і «Динамо» Київ. А які досягнення були найвисокі за ваш період, і ви були капітан команди, далі стик тренер? Де ти десь на область грали ти, чи де ти грав, має таке? Так, ми починали грати на першість району. Ну, тому зразу відти вийшли і зразу в центральну зону грали. Ну, команда у нас хороша була команда. Ви грали і на обласний рівень, і на український грали, так? Ми по Україні грали ми. Ми зайняли друге місце там були туди. Ми виступали на фінал Кубка України по футболу. У Запорожжі ми так, що ви грали і на Кубок України. Да, да. Ну, так. Там грали з Торпедо, Запорожське Торпедо. Ви з Запорожська. У фіналі. Ну. Програли ми, правда. Ну, але там хвалили нас так, нам схвалили, каже, ну то каже, люди, то. Добуває десь яке сталося. То футболісти, а ви каже, що ти? Вони каже, ще там сказав, ви каже, цілий день, каже, ну, тим, як з майстерками, з топорами, в чим, що роботу працюють, а після того, яке... Ви не були професійно, що вас платили, як «Динамо» Київ? Ви лише так зібралися, раз як любительські ви грали. Але ми мали лігати, знаєте, на нас каже, другий день вже були тренуваки. Що відпускали вас? У дві години, да, на тренуваку. Що люди були зацікавлені, ваше керівництво? Тренуваку, аж не було тренеру Дмитрова, ще якось прийшов якийсь керівник, яких партійний. Чуксі на своєте волос. Все, ну так ішло, так. Що контролювали процес. Так. Да. Ну, так, грали хлопці, чехи грали. Як це називала тоді команда перший раз? Тож це називало «Дубове Карпати»? І само... «Досарм». Ага, «Досарм». Раз це називало. «Досарм», айно. А далі ще 90-ти Карпати, бо я вже пам'ятаю. Ні, то зразу чимся колгосп... Поміняв на радянські Карпати, тоді переміняли футбольну команду у Карпати. Так. Так що, Іван Васильович, ви футболіст. Так, у нас був московський той один головний технолог із цього, із самої Москви, вентиляційного заводу, але я опит, авіаційний завод, такий великий, ми там з ними були, наші кур'єри. То, ну, та він тут був туди любитель, такий, приїжджав за границю, в Венгрію, в Румунію, всюди туди приходили. А ви за кордон там десь виїжджали, не грали ти десь? Та де, тут і грали, мадяри грали, чехи грали, команди приїжджали сюди, двоє. Так що ви маєте великий опит з того футбола. А дивіться, Іван Васильович, а щось у той час доплачували, щось, чи чисто так на добровільне, чи щось платили якісь там якимось мали, продуктами? Мали, щось, гроші. Щось. Бухгалтер у нас такий був, знаєте, любитель, то, всі були хлопці, москвичі, всі любителі футбола. Спорт, взагалі спортом всі любили займати. Вони все любили і так. Ну ясно. Ну, та все, та що з Москви принесли, то там випишу, там то ми не вспіли, бо вже щось я почало туди було, не пам'ятаю, що. Ми вже стадіон почали строїти, великий такий. Ну я знаю ваш стадіон. На 5 тисяч чоловік місяць, все, документація готова була, все готово, гроші є, все. То нам дав вже за Запорожжя, із Запорожжя, запорозька команда. Іван Васильович, а можу вас запитати, а ви де грали? В нападенні, в защиті, в полузащиті? Я був нападаючий. Ви нападаючий. Так, ну, що? По футболістам так був лівий інсайд. Ну я розумію футбол. Yeah. Я любитель теж, але ви нападаючі були, буває по центральній, лівий, чи ви хоч де грали, де при різних тих, різних сторонах нападаючих. Так, ну грали, але... Каже, мав своє місце, де він фактично покладу якогось, що так... Та зоб'ють усе, якщо щось там поміняє не так, як треба футболіст, не на своєму місці, то вже важко вже грати. Добре, Іван Васильович, дивіться, що. А що ви скажете такого про вашого, аж пам'ятаєте, про вашого земляка
Івана Чендея. Ви його знали, Чендея? Де, не знав. Я жив у нього у Жур'ї. Як він, ви це коли вчора, а як він почав писати? Він з молодості писав? Чи? Він в гімназії почав писати. Вже в п'ятій гімназії вже оповідання писав, я читав. Я не пам'ятаю, як книга «Руське слово», бо не, «Руське слово», чи як це називали, журнал. І там було, пам'ятаю, його перші оповідання, таке файне було оповідання. «Ледяні квіти», запам'ятаю. І в книгах є в нього за то. Що ви його пам'ятаєте особисто, і ви кажете, що ви з молодості писав, що він дуже обізнаний у тому, як... Їх багато було, їх було дітей багато. Багатодітна сім'я була. Да. А ще вас хочу, Іван Васильович, а кого ще ви пам'ятаєте, от я не знаю, як історик, ще знатних таких дубовчан, що якісь внесли, крім, наприклад, вашого директора Подольського, наприклад, там других, ви знаєте, хто ще такий у історію вийшов дубового такого, крім Чендея, ще були якісь такі особистості, що такі дуже зробили для дубового, що старалися зробити в історію дубовчан? Багато, що покінчали освіти, та робили не в дубовому, а в Україні. В Україні, сюди. І в Москві, і в Дельничному було, всюди було. І десь в університетах працювали, да, і воєнні були. Да. Ну, думаю, в Харкові, в Харківській, там багато. Там, навіть технікою, коли я випускний вечір у техніку в нашому дубовському, тут приїжджали із Харкова, харківські викладачі, приймали у нас тут екзамени, вступ у Харківський університет. Авіаційний інститут, так. Да. У вас багато закінчило у нас тут у районі. Тут багато позакінчували. Авіаційний харківський. А дивіться, що ще мене що цікавить по тому. Ну, Іван Васильович, маленько мусимо зайти в історію. Все-таки яка причина була, що тут такий гігант, розпад СССР було, такий гігантський завод розпався. От порубали його, знищили його, розукрали, усі крали. Коли ж годен був за всі? А що за причина була? Розпад СССР, військово чи як? То, що, знаєте, то таке було, як це то називає, таке якась, як хвороба, раз і не, що? То не, того не, там отпали, там то перестали, воєнні машини перестали ми випускати, вже ми багато машин випускали воєнного назначення, які за границю їх випускали, такі як шпіони, забув, як це називає. Якісь такі шпіонські машини. Такі секрети. Я служив у ракетних військах стратегічного. Миколаївську 43-я армія, маленько знаю, що таке секретні війська, бо я там на тих шахтах дежурив. Дивіться, Іван Васильович, а чому називалося вертолітне об'єднання? Вертольоти Дубузький. Вертольоти були чи не були? Вертольоти робили, тут літали. Що було то, десь, ви готували були якісь? Вони виділи вертольоти. Ну я десь казали, ну то був закритий, все-таки робилися вертольоти чи ні? А де не робили? Робили. 55-й по вулиці, як іти, то пішов корпус великий додуй, то вертольотний цех, там все лише вертольоти. То правда було, що вертольоти себе впускали? А як? Та тут, крім, все нам лише давали. Ну я думаю, дивіться, що вина і нашої влади... Подовчать, вертольоти і він теж. Від за роки незалежності у вас був у добу великий опит. Спеціалісти були, вже вертольотися, аеросані, все. Щоб могла Україна перекваліфікувати виробництво малих вертольотів, так на Україні нема. А чомусь ми занепастилися все, і ми це залишили фактично. От зараз війна, і ми могли прекрасні якісь невеликі вертольоти випускати в Дубовому. Але дивіться, до чого довели. Всі керували, а докерували до ручки. А ми тепер за те, що ми всі заводи запустили, ми не думали після незалежності, що треба відроджувати військову. Да, були там моменти, що ми залишилися без заказчику і так далі, але влада то не думала, що можливо треба перекваліфікувати. Тепер після залишили добове могло мати свого вертольота і так далі. Там багато було, розумів було, говорили про то, люди старші вже, така, знаєте, державу керували такі, що якраз, що то так треба було, то все, ну то
Складати там ще зробили такі, що. Іван Васильович, у вас такий за плечима великий досвід і вік прожити. А що так в своєму житті? Ви все здійснили, виховали сте дітей. Що ви жалкуєте? Я вас от 91 рік пішов, ви чомусь жалієте в житті? От, я щось у вас, чи ви кажете, що я прожив нормально вік? Я просто хотів би знати від вас, є якесь, що ви не так, не тим таким шляхом прожили сте, чи ще щось, чи ви щось хотіли в житті кимось другим бути? Може ви хотіли бути не метрологом, а хотіли сте вчителем бути, чи космонавтом, чи ні? Можу вас тепер запитати так. Чому ні? Було якесь бажання? Я поступив в університет, я був на фізматі, вчився на фізматі в Ужгороді. А я потім кинув, я фізмат не любив. Не любили сте. Да, ну, а потім, ну то... А таку професію чого сте вибрали? А не якусь вчителя? Не... То не йшло мені. Ви любили? Ні. Ну вас ви проробили на своїй роботі, це ваша була любима робота, бо так, ви любили так. Свою роботу. Це все зв'язано з авіацією, там всякі, де то знаєте, там багато розказів треба. Так що ви своє життя рахуєте, що ви цікаво прожили? Добре, ну так, лише коротке було. Ну, ми так думаємо, доки ми молоді, і я так думаю, що старость рано чи пізно прийде, чи не прийде. Ну, а що би ви, Іван Васильович, на завершення, аби ми, що би ви хотіли, от тепер нас буде, ви будуть це дивити, люди з цілого бувшого Радянського Союзу, з країн багато Прибалтики і так далі, бо то була система дуже зв'язана. Що би ви хотіли побажати оцим людям, усім, кого хто вас знає ще, що ви хотіли побажати тепер, коли ми з вами говорите? Що побажати їм хочете своїм усім друзям, слухачам, односельцям? Що тепер треба головне? От у вас позаді така життєвий досвід. Що би ви хотіли побажати усім нам, усім? Перше, що треба, щоб війни не було, щоб кінчилася війна. Коли це кінчить війна, Україна піде. Пам'ятайте моє слово, Україна далеко піде. Щоб майбутнє велике Україна. Так, дуже-дуже велике. І все. Наскільки я знаю, так і ну, так, цікавився, що десь там такі слова, знаєте, що... А друге, що ще хочете побажати? Це молодому поколінню, молодежі цю, вона добре йде, своїм шляхом йде. А це все, як ви думаєте? Чи... Сказав, то вчитель той у нас думав, як то не пам'ятаю, котрий то був. Щось розказував, а він каже, а хто то сказав? Щось сказав, каже, та сказав, то підняв руку, каже, та я сказав, каже. Та ви що то не знаєте? Каже, не знаю. А, то тоді ви газет не читаєте, каже. А так сміяли з нього постійно, коли ти не знаєш, то ти газет не читаєш, каже. Ну що для людини треба, для людини що потрібно в першу чергу, аби дожити до 91 рік? Файно їсти чи що? Спати файно чи що? Ну кажіть, як ви до сьогодні? Їсти, ну я там далі ж таки мати, як... Ні, ну що треба для того, аби так зберегти здоров'я, як ви, в принципі, дожили сте до файних годів? Що потрібно для цього? По-перше, займатися спортом треба. Оце? Особливо. Я бігав, каже, слухайте, в якому році десь? Тепер 91-й, я мав 62-65-3, вже не пам'ятаю. Ну, в пензі я був. А поїхали на Україну, у Харків, не в Харківську, а то за Києвом, там є таке, я забув, як називається, велике містечко таке. Ну. Там, а там завод такий був. От ми були там у тому заводі, нам платили файно там. Ми в футболі ще з ними грали там. То любителі, знаєте, коли є керівники, знаєте, любителі спорту, все ще. То треба бути, наприклад, голова чи сільради, аби ця культура розвивала, треба, аби він був заінтересований, аби він хотів. Або спорт та розвивати спорт. Треба у всьому бути обізнаному. Ну, треба так, займати спортом, а ще що, харчуватися. Треба, аби дожити нормально. Яку традиційну їду ви їсте? Токан не їсте? Чи... Я їм токан особливо. Часто ні, але... Ну, варите, навіть тепер. А яке у вас? Бринзиний токан любите, ви знаєте бринзиний. Ну як ні, так я... Та я забув. Ми з такої сім'ї, ми все життя у сім'ї всі держали.
Фрігу знаєте, да? Фрігу. Фрігу, та ми самі знаємо робити. Приходить цимбаром, він сам полковник. Нам із машину там, коли до нас прийшов, став там, коли йшов хлопцем, що шофером говоримо, чи... і вдруг жінка, того хазяїна, того там, де ми були, приносить то-то. Приходить, дозвольте, поклала на стіл. Я знаю, я бачу, що то є. І вона не знає, і та не знає, і тот не знає, що то є. Ну, пробуйте, кусайте, ну, поїли, кусайте. Позіли по три, по чотири кусочки того зіли, а потім каже той льотчик, ну як то по-українськи, по-руськи казав нам. Ну і делікатес ви зробили нам все пирожне, пирожне. Я зрозумів. А вона так це пирожне називає. Це токан, токан. По-нашому. Добре, Іван Васильович, я... Я вже встану, бо я наймолодший, а ви що тому. Я вам хочу, Іван Васильович, подякувати за нашу зустріч, побажати вам, аби ви все-таки були оптимістичні, життєрадісні. Ви кажете, що має Україна велике майбутнє. Ми в то віримо і надіємося, що Україна буде, може, і в Європейському Союзі, і буде мати величезне майбутнє. Побажати вам щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку. Аби ви дочекалися до 100 років, а я б ще прийшов до вас знімати. Вже немного до 100. Так що всього вам найкращого, Іван Васильович, радуйтеся, бо це файний рік ви прожили. Я думаю, що ми ще з вами зустрінемо. Всього вам найкращого.